Моє вітання, шановні телеглядачі. В ефірі інформаційний випуск, у студії ведуча Ольга Нісміянова. 27-річну жінку, яка намагалася продати двох власних дітей, затримали поліцейські у Хмельницькому. Про це нам стало відомо вчора близько 21-ї години. Як повідомила прес-секретар обласного управління поліції Інна Глега, оперативники затримали жінку під час отримання нею 35 тисяч американських доларів. Саме за таку суму, за словами Інни Глеги, багатодітна мама збиралася продати 5-річну доньку та 7-річного сина. Затримана, каже Інна Глега, зізналася, що третю свою дитину планувала продати за півроку, коли та підросте. Поліцейські встановили, що жінка веде асоціальний спосіб життя, і її збиралися позбавити батьківських прав. Зараз вирішується питання про обрання їй міри запобіжного заходу. Хлопчика і дівчинку, повідомила Інна Глега, передадуть до дитячого притулку. Більше про це затримання, а також про запобіжний захід, який оберуть матері трьох дітей, розповість моя колега Наталія Сідова у денних випусках новин. 5 спортивних майданчиків збудують до кінця цього року у Хмельницькому. Про це повідомив начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. Про 2 майданчики, які почали будувати на стадіоні «Локомотив» у мікрорайоні Гречани, ми розповідали у вчорашніх випусках новин. На них, нагадаю, з міського бюджету виділили 2 мільйони 200 тисяч гривень. Ще 3 спортмайданчики, за словами Сергія Ремеза, до кінця року з'являться на території хмельницьких загальноосвітніх шкіл. В цьому році ще планується департаментом освіти і науки облаштувати майданчики на території загальноосвітньої школи номер 8, номер 27. Це за умови співфінансування з державним бюджетом. З міського бюджету на кожен майданчик було виділено біля 1,5 мільйона. І також нестандартне футбольне поле. Також 35 на 60 на території загальноосвітньої школи номер 25. Також до кінця року у різних мікрорайонах Хмельницького планують встановити 10 столів для настільного тенісу. Центром по роботі з дітьми і підлітками планується закупити і встановити 10 столів настільного тенісу антивандальних, такі, як ми поставили на вулиці Тернопільській, 34. Ми вже якби подивилися, стіл себе якби виправдовує такий, його не можна розбити, розвалити, і було прийнято рішення такі столи встановити в різних мікрорайонах міста. Власний бізнес збирається відкрити боєць АТО з Хмельницького Валерій Подкалюк. За 2 роки після повернення зі Сходу він взяв участь у проєкті від міжнародної організації з міграції та виграв грант для старту власної справи. З бійцем 8-го полку, який планує виробляти меблі, зустрілася Світлана Русіна. Ніхто не знав, куди ми їдемо, що ще всі такі веселі були, ще, ну, таке відчуття, що ми їдемо зараз якусь там ігру там грати. 2 роки на Сході провів хмельничанин Валерій Подкалюк. На початку війни у складі добровольчого підрозділу «Плоскирівська сотня» поблизу Бердянська і Донецька. Згодом у складі 8-го окремого полку спецпризначення під Дебальцеве. Конкретно перший раз такий попав під ці підобстріли і там і бачив втрат багато наших. Володар 4 відзнак Валерій не одразу зміг повернутися до мирного життя. Спочатку продовжував їздити на Схід як волонтер. Потім працював у Німеччині та на меблевій фабриці у Польщі. Каже, повернувся заради 3 своїх дітей. Спроби ж знайти роботи у Хмельницькому завершилися невдачею. Не хочуть брати на роботу нас, вони, виходить, зараз кругом військовий квиток треба. І вони дивляться, ага, приймав участь там. Ну, вибачте, ви нам не підходите. А що сталося, типу, що не цей... Каже, ну, в нас такий колектив, що ніхто ніде не воював, не служив, ви не знайдете з ними спільну мову. Навесні 2018 року Валерій Подкалюк взяв участь у програмі міжнародної організації з міграції та виграв грант для початку власного бізнесу – виготовлення меблів. Це та справа, якою він займався до війни. Це не благодійна допомога, це грантова допомога. Їм передається, закуповується на їх запит обладнання під їх бізнес-ідею і передається в безоплатне користування. Далі буде процес вже оформлення підприємницької діяльності, орендую там приміщення. Чим більше замовлень, тим більше буде працівників. Ну, кажу, хотілося б так, щоб іменно, ну, з учасників АТО. Я хотів би ще їх навіть просто навчити, щоб для себе, щоб вони могли навіть, ну, просто для того, щоб вони собі економили.
Зараз Валерій вчить англійську і німецьку мови та збирається здобувати спеціальність юриста в одному з хмельницьких вишів. Вірити, саме головне вірити і не сідати на стакан. Світлана Русіна, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Неприховану красу покажуть хмельничанам. Виставку у стилі ню сьогодні відкриють в обласному центрі. Її автор – хмельничанин Віктор Федотов. Зйомкою він займається понад 10 років та є засновником кількох місцевих фотостудій. Відкриття виставки відбудеться о 16-й годині у музеї-студії фотомистецтва, що на Проскурівській, 56. Вхід вільний. Там працюватиме моя колега Тетяна Пресикар. Докладніше про експозицію вона розповість у вечірньому випуску новин. Наступної суботи, 30 червня, у Хмельницькому відбудеться фестиваль «Майфест-2018». Як повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олена Мандзій, окрім виступів музикантів, на фестивалі організують спортивні змагання, творчі майстер-класи, заняття з іноземних мов, психологічні тренінги, стендап-шоу. Загалом працюватимуть 7 зон, серед яких, до прикладу, дитяча, мистецька і туристична. У нас буде спортивна зона, там, де буде представлено багато видів спорту, зокрема, буде чемпіонат України зі стріт-баскетболу, будуть відкриті чемпіонати міста з регбі, з кікбоксингу, також буде пляжний волейбол, пляжний футбол, показові виступи східних єдиноборств. Також буде освітня зона, де будуть представлені різні освітні програми, будуть спікінг-клаби проводитись англомовні, будуть комп'ютерні якісь курси, будуть різні майстер-класи по розвитку особистості. Крім того, на фестивалі облаштують дві сцени – велику і акустичну. Хедлайнерами великої сцени будуть Іван Наві, а також рок-гурти «Карна», «Фаренгейт» і «Безодня». Увечері організують перегляд кіно «Просто неба». «Майфест» проходитиме на території молодіжного парку. Розпочнеться із 6 ранку 30 червня і триватиме до 6 1 липня. Вхід на фестиваль вільний. Таким був інформаційний ранок. Ми з вами побачимося уже о 13:30. Зичу усім гарного, легкого і продуктивного робочого дня.